Estamos aqui a ver o lance. Angolo Kanté. Подбован виходить на останні 20 хвилин. Konumunda 48 maçta bu ilginç istatistik. Без проблем справляється защита. Першою пробилася на чемпіонат світу. Першою, звісно, серед тих. Канти. Сіпча. Канти не гет. Хто грав, а не заносив хабарі Блаттеру та його банді. Джон Роу. Канте. Швідні. Чемпіонат світу 2022 року. Вдалося далі пройти. Канте. І знову господарі в атаці. Порушення правил фіксує Антоні Тейлор. Делантеро, чемпіон Інгілтери і Європа. Чилвелл біля м'яча. Зі штрафного подача Янсен вибиває. Тоні. Перфіл дієстро. Канте. Се сака мой бен де encima. Компромісос де прем'єр. Impresionante.